Де варто розмістити анімаційне відео, щоб збільшити продажі? Додивіться це відео до кінця і отримайте відповідь на це запитання. Анімаційне відео – це універсальний інструмент, який може виконувати одночасно декілька функцій. Тож, основні ефективні напрямки його використання – це головна сторінка сайту. 70% користувачів приймають рішення про покупку на підставі відеороликів. Відео розкаже про ваш продукт цікаво та зрозуміло, сформує довіру, call to action спонукатиме виконати дію, а також затримка на сайті під час перегляду ролику збільшить конверсію на сторінці. Наступне – це публікація в соціальних мережах YouTube, LinkedIn, Facebook, Instagram, що дасть можливість захопити більше цільової аудиторії одночасно. Далі, реклама в Google – це контекстно-медійна реклама. Тож, майже 60% керівників вважають, що краще дивитися відео, ніж читати текст. Також це виставки, конференції, де, продемонструвавши ролик, ви будете виділятися серед конкурентів, покажете високий рівень компанії, імідж та запам'ятаєтеся. Те саме спрацює одночасно із відеопрезентацією перед інвесторами або ж партнерами. І останнім часом набирає оберти імейл-розсилка. Електронні листи, які містять відео, відкриваються отримувачами на 96% частіше, ніж текстові. Вітаю, ви подивилися відео до кінця, тож ставте плюс в коментарі, і ми відправимо оптимізовану шпаргалку, де використовувати анімаційне відео.